Домівки для лелек на електричних стовпах встановлюють енергетики Дніпропетровщини. Так певнять фахівці, птахи не постраждають від струму, та й в межах, і в мережі будуть у безпеці. Гніздо кріплять на металеву опору, щоб воно не торкалося дротів. Де краще розмістити конструкцію, радять місцеві жителі. Вони спостерігають за лелеками і знають місця їхнього гніздування. Так енергетики допомагають птахам останні 11 років. За цей час встановили понад 200 гнізд. Цьогоріч планують забезпечити домівкою ще 10 родин лелек. 3 роки вже гніздо в'ється на цьому стовбі. Жалко, дуже